на кріші. На кріші зараз немає. Казали, на крішах є хто. Ну, бачимо, що немає. Зараз немає нікого. А дивіться, бачите? Хтось... Заходять люди туди. Бачите, хтось, там, бачите. Що є? Давайте туди зайдемо. Курточку вчепив. Давайте. Зайдемо, але спитаємо, що у нас у ходи. Тут нормально, бачите, все. Унівочено і така стрільба. Ого. Ага, а що це ви хотіли зайти і забули, як двері відкриваються? Шановний. І що, так і будете тут стояти? Нам цікавенько на розвиток подій подивимося. Доброго дня. Воно вам не інтересно. Воно вам дійсно. Ви можете подивити на трофеї. Це все трофеї, те, що у мене є. І от ці книжечки теж? Ні, книжечки – це моє лічне. Моцарт, ви прийшли з Моцартом, так? Так. Ні, мені просто... Не встигло донести. Здесь поймите. Преса должна быть. Без преса ничего не дает. Хлопці в спортивній формі були, а тут виходять. Бачите, витягли наші хлопці Беркута. Витягли бронежилет захисного кольору з цього під'їзду. Господи, милосердно. Почекайте, а ви що, Беркутів захищаєте? Кого? Беркутов? Мы сами себя защищаем, потому что к нам пришли, а не мы пришли. До вас це, це людина, це людина з антимайдану, бачиш, я тобі, я вже з ним знайома. Він давав мені інтерв'ю. Хто до вас прийшов, що ви кажете, до вас прийшли? Ви знаєте, ви, у вас тут квартира, що до вас прийшли? Так, да, вони прийшли. До вас прийшли. Так, цього хлопця краще не чіпати. Я не хочу, тому що ви це провокаційний вопрос, no. Добре, я вам не буду задавати ніяких. Ні, я бачила його ще до протистояння, він вже тоді був такий трошки на адреналіні, а зараз я думаю, що... Ще більше. Ну так. Да. У нього вже є трофеї. Але ж дивіться, хлопці захищають цього, а туди Беркута виходить. Ну ні, це люди з антимайдану. Це люди з антимайдану. Ні, ну я розумію. Ну а чого страна отакого? Чого не стоїть не Беркут, так? Чого не стоїть Беркут, того на вході не охороняє Беркут. Беркутов Беркут. А чого стоїть от хлопець, який там... Це хлопці. Ти на матерів кидаєшся, на матерів кидаєшся. Давай, гроші! Кого ти на матерівся? Інопланетяни, гроші! Ми бачимо, що ви тут натворили? Ви тут натворили? Це ви натворили? Уходимо, уходимо. Ваші діти і внуки натворили. Чмо ти, блядь, сука така. Вонюча. Воно виключається. Далі бачимо, теж людину її ведуть. Палають вогни вперед. О, там щось таке. Зараз ми підійдемо туди поближче і вже будемо бачити, що там відбувається. Це Національний банк України.
Да, ми подивимося проламані каски. Проламані каски. Там ще одна швидка допомога. Вон люди також лежать.